Сьогодні понеділок, починаємо нову неділю підготовки. На вихідних граємо з Лехією, дуже важливий матч. Це дербі Троймяста, це така гра, як Динамо Київ, Шахтар Донецьк в Україні, тому буде цікаво. Остання моя гра з ними це була нічия 25-25. В минулому році хлопці виграли з ними, але теж там кілька пунктів. Часто з ними відбуваються бійки на полі, тому потрібно готуватися, буде, напевно, цікаво. Останню нашу гру в Любліні ми програли. Програли досить нещасливо, тому що в першому таймі ми вигравали 21-17, а в другому таймі зробили кілька помилок і врешті програли 28-21. Всі були розлючені, кілька поганих травм хлопців, тому нічого не знімав на поверненні додому. В автобусі не було сил і не було бажання нічого знімати. Тому на цьому тижні спробую реабілітуватись і показати вам набагато більше. Я вже підходжу на стадіон, зараз я вам покажу, яка у нас база. Тут маємо один з найкращих стадіонів в Польщі. Тут наше клубове авто, шкода, що вже не їздить, зламалось. Фото нашої команди. Я вже в роздягальні. Так вона виглядає. Шафки. Душова. Тут кімната фізіотерапевта. Тут є у нас внутрішня камера з льодом, який я сьогодні використаю. На кінець. Наповню собі бочку з льодом. Цю бочку з льодом наповню і, так би мовити, відрегенеруюсь по повній програмі. А завтра вже, сьогодні у нас командного тренування немає, командне тренування завтра ввечері, тому ввечері покажу ще кілька цікавих матеріалів. Так виглядає наш тренажерний зал. Він досить маленький, але тут так направда є все, що потрібно. Станція для присіду, для станової тяги, для жиму лежачі. Тут кілька тренажерів кардіо. Ще одне становисько. Тут маємо гантелі. Кілька тренажерів. Та тут у нас заднє подвір'я, на якому теж можна займатися. Тут таке файне лого нашого клубу, емблема нашого клубу. Зараз трошки порозтягуюсь з масажним роликом, поролуюсь і почну тренування. Сьогодні коротке тренування, 45 хвилин до години максимум, 3-4 вправи на ноги і потім до бочки і додому відпочивати, тому що сьогодні ще все болить після гри. А вже завтра зранку повноцінне тренування. Тут слоган нашого клубу «Віра наша щіл». Yeah.
Поки наповнив цю бочку з льодом, вже пальців на руках не відчуваю. Я вже скінчив своє тренування, якраз прийшов наш гравець Зурав. Здорово. How are you? Good, are you? I'm good. You're good. What you will do today? Some gym. Some gym? Weights. Weights? Big weights. Big weights. Супер. Супер. Ну, так поволі наші гравці приходять вже тренуватися. Не всі відпочивають в понеділок. На сьогодні вже все. Добре тренування. Завтра буде ще краще. А тепер невеличкий бонус для вас. Хто вгадає в коментарях рахунок матчу з Лехією на вихідних, та особа виграє мерч нашого клубу. Це буде або кепка, або шейкер, або ще якась крута річ з емблемою нашого клубу. Тож пробуйте, може хтось вгадає і виграє. Сьогодні ми проведемо тренування для дітей з України. Це група дітей, яка приїхала в зв'язку з війною. І покажемо їм, що таке регбі, кілька вправ. Тут у нас тренер з ударів по воротах. Тому буде цікаво. Тренування з дітьми пройшло чудово. Зараз вже підходжу на стадіон. Зі мною мій колега Матеуш. Шімано. Як почуваєш себе по ночі? Добре, добре. Добре. Ніс не болі. Нічого не болить, все добре. Зараз буде у нас командне тренування і аналіз. Аналіз гри. Перед командним тренуванням ще маємо годинку. Тому хтось буде бити поворотом, а хтось буде... Що будеш робити зараз? Зараз? Ще... Чи бокс-кіки? Так, докладно. Я докладно. Мушу ще заклеїти. А Матеуш буде працювати особисто над ударами ногою, так? Так, так, так. Так. Шема! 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 Шема!
Yeah, Zico, what's up, homie? Round two, baby. Everyone's like that. You are Hispania guy. Hispania guy, but tough. Jedziemy, kurwa! Back on the tube. 4 godziny. 8 oficjalnie, a te 4 godziny. Kurwa. Jak тут гарно ввечері. Тренуються юніори. Maybe here. When you pass now this ball, this guy watch. This guy can go or this guy.